П'яних водіїв, як не дивно, стає все менше. Принаймні, про це стверджують учасники громадського руху «Пітбуль», що вже понад рік допомагають поліції ловити порушників. Якщо рік тому на вихідних складалося понад 30 протоколів на нетверезих водіїв, то зараз цифра вдвічі менша, запевняють активісти. Проте проблема боротьби з порушниками, за їхніми словами, криється у законодавстві. Человека поймали пьяным за рулем. Патрульно-полицейские составили на него необходимые материалы. Потом это дело разваливается в суде. Патрульная полиция не в состоянии оказать должное сопровождение судебным делам. Судебные дела передаются в суд. Дальнейшая их судьба, патрульную полицию, если волнует, то нам об этом неизвестно. Мы присутствуем на многих заседаниях по пьяным водителям по 130 статье административного кодекса. И хотелось бы, конечно, чтобы юристы патрульной полиции чаще присутствовали на таких заседаниях. Нами даже были пойманы, скажем так, люди, которые находились в состоянии наркотического опьянения, но полиция их просто отпускает, потому что нету инструкции, что с ними делать. Потому что пока он сдаст анализы, результаты придут через 2 недели, а завтра он пойдет сделать независимую экспертизу, и на этом все закончится. То есть человек будет оправдан. Також проблем додають п'яні іноземці. Вони повертаються на батьківщину без прав, які вилучили українські поліцейські, та з легкістю відновлюють їх як загублені. Україна не інформує інші країни про такі порушення. Активісти закликають громадян долучатися до спільних із поліцією патрулювань і повідомляти правоохоронцям про виявлених порушників. Загалом понад 10 авто учасників проєкту щодня шукають порушників за кермом.